Привіт, друзі, з вами Грінлд. Ми продовжуємо грати Черепашки Ніндзя Легенди, і на нас в магазині очікує героїчний пак, дві срібні зірочки. Давайте подивимося, що ж, як нам пощастить, що нам попадеться всередині. Попадається нам трішечки мутагенчика, тренувальний мішечок, 30 піц, трішки сюрікену очок і новий персонаж. Ми відкриваємо нового персонажа, це Кірбі, летюча миша, Кірбі Бет. Ось він такий. Пропонують нам купити Донателло за 160 гривень. Ні, дякуємо. І ми відправляємось в наш ростер, де всі персонажі. І ось він, Кірбі, летюча миша, дві зірочки. Це класно, зараз подивимося, можливо, ми його візьмемо, він лікувальник. І ми можемо поміняти одного з наших персонажів на нього, а зокрема ми можемо залишити, зараз глянемо, Спайдербайс у нас один удар, і Бакстер Стокман у нас один удар, вкачаний на четвірку в Бакстера Стокмана ударчик, а в Спайдербайса на одиничці, тому Спайдербайс тимчасово покидає команду, а Кірбі Бет приєднується, і зараз ми його трішечки качнемо на четвертий рівень. У нас є мутагену, вистачає. Подивимося, що нам тут не вистачає. Такої сумочки. Чи можемо ми таку сумочку? Не можемо, тому що в нас енергії 0. Ок. Треба просто все фізично проходити. Ну що ж, давайте спробуємо пограти. І що ми можемо теперішньою нашою командою? Ми можемо попробувати проскочити хард левел. Тут у нас прям для нас створений він, Spider Bites. Він четвертого рівня, і давайте відправляємося в бій і подивимося. Це сам найперший рівень. Тут один кренг спочатку, потім декілька кренгів, а потім Spider Bites. До речі, в українському дубляжі Спайдербайтса називали Павук Кусака. Хтось мені в попередньому відео в коментарях робив зауваження, що Спайдербайт це Павукус. Павукус це не наш дубляж, друзі. Павукус це той дубляж, який ви колись дивилися, а мені той дубляж не подобається. Наш дубляж використовує Павук Кусака. Можемо так його і називати, Павук Кусака, а не використовувати того імені Павукус, тому що воно мені не подобається. Мені не подобається, як росіяни адаптують, і набагато кращий завжди був наш дубляж, і в даному випадку Павук Кусака, Spider Bites, він практично це дослівний переклад, і дуже гарна адаптація. До речі, Snake Vida вони дуже цікаво переклали, зараз я намагаюсь згадати. Він Зміян, здається, так переклали, там прикольна гра слів. Ми відправляємося тим часом на другу бійку в хард-левелі першого рівня, і дуже я люблю цю локацію, тому що тут оті клони Ейпріл так кріпово виглядають, і Караї запускає свої ножі кунаї в кренгів, завдаючи всім одночасно удару, тому урону, тому що це масова атака. Але кренги також завдають і ударів у відповідь. Ну що ж, Лео, я думаю, Лео полікує. Чому би ні, нас трішки пошкодили, а ми трішечки полікуємось. Кірбі летюча миша б'є кренга, і нейтралізатор промахується по кренгу, Бакстер не промахується, Карай добиває, так. Далі вони будуть нас атакувати, кренгів яскраво-червоних костюмах, у них такі піджаки і штани, модні штани, клішоні, ніби вони пограбували якийсь рок-гурт 80-х, але зараз, власне, повертається ця мода на ці широкі штани, і ось кренгі виходить в тренді. Ну що ж, давай, останній ударчик тобі,
Кренг-дроїд. До речі, кренгів, які виглядали як люди повністю, не як роботи, називали в серіалі Нормани. І Кірбі завдає удару кренгу. Тут у нас Джастін. Джастін 5-го рівня. Якраз те, що треба для наших персонажів 4-го рівня. І ми ледь-ледь всі разом вбиваємо одного кренга. І другий кренг потужно атакує. Але він промахується, і ми переходимо до Джастіна. Джастін не сподівався, думав, що ми будемо другого кренга виносити, а ми на нього нападаємо і починаємо всією командою гамселити. А він вирішив блюванути в нас якоюсь гідотою і ще й понизив точність нашому містеру Стокману. Всього по 40 урону завдає Карай, а нейтралізатор, я думаю, Джастіна виробає. Ось тобі супермутант Джастін. І далі нам залишається технічно виробити кренга, але бажано ще полікувати, щоб з трьома зірочками пройти цей рівень, і потім можна було ДНК чиюсь тут видобувати. Карай лупить кренга. Кренг у відповідь Кірбі Бета. І ми проходимо другий рівень на в найважчому режимі першої глави. Першого чептера, так званого. Ну що ж, друзі, що нам тут попадається? У ДНК Кейсі Джонса ми прокачалися до 5-го рівня. Мотузка, конус дорожній, ДНК Кріса Бредфорда і 45 мутагенчика. Звісно ж, ми йдемо вкачувати наших персонажів на 5-й рівень. О, Карай може прокачати собі ударчик, тому що конус випав нам, нам його не вистачало. І Карай прокачує собі удар нагінатою, так називається та зброя, якою вона користується. П'ятий рівень. Лео п'ятий рівень. І в Лео також є, ми прокачуємо до другого. І Бакстер Стокман. Бакстер Стокман у нас отак. Чому мені здалося, що там четверта сила в нього? Просто тут 4 з журнальчика, коли ми його порівняли з Спайдербайтсом. Так, добре. Ну що, пробуємо далі цією командою. Спайдера поки що не прокачуємо. Не ображайся на нас, павук. Ми тебе поки що не прокачуємо. І пробуємо далі проходити історію. І йдемо змагатись з босом 8-го рівня. Нічого собі. Трак 8-го рівня. Ну що ж, це випробування. І він тут просто другою хвилею йде. Перша хвиля кренгів 6-го рівня. Але ми тепер 5-ті, і нам не страшні ці кренги. Хоча вони збільшили собі швидкість і вже нейтралізатора атакують. А це що вміє робити? Захист виставляти? Ні, силу атаки він збільшує. Ах ви, хитрі кренги. Так, Лео, Кірбі. Кірбі, до речі, це батько Ейпрілонів. Якщо раптом ви не знали чи забули, це так, він мутував. Потім, правда, його ретромутагеном полили і врятували, але він мутував. Так, кренги дуже серйозно налаштовані вбити нашого нейтралайзера, нашого ящера з виміру X. І ми тут би непогано було його полікувати, тому що зараз дійдемо до трага, а ми вже його не полікуємо. І підозрюю, що трак може його вбити. Ну що ж, ось він, портал і трак. Трак, який вміє блювати лавою. Ну, така собі суперздібність. Ось що я вам скажу. Воу, чувачі, спокійніше. Це твій останній день. Це твоя остання бійка. Каже йому Бакстер Стокман. І ні. Ага, друзі, ми втрачаємо нейтралізатора. Дарма я його не полікував. Лео ще не буде лікуватися, тому що він такий не повністю ще поранений. Я думаю, що трак його не винесе з одного удару. А зараз ми це перевіримо. Ой, ні, він буде масово своє застосовувати. І коли... І друзі, і це все. Ми
просто без шансів. Вау. Ось так. Так буває, але давайте спробуємо ще раз. Хочеться спробувати ще раз. Все ж таки, можливо, зробити все правильніше. Масова – це правильний вибір. Масова атака – це правильний вибір. Тут вони далі прокачують собі швидкість. Ну що ж, вони прокачують собі швидкість. Знову, дабл швидкість. Ну, це ваша помилка, друзі, тому що... Друзі, не можна кренгів називати друзями. Це ваша помилка, вороги, тому що вам... Настане кінець зараз, ей. Ей, одна масова його з тою... з лавою, і все. І він переміг цілу нашу команду. І Кірбі Бет вже поранений. Яй. Лео, може треба було лікуватись? Ні, Кірбі застосує лікування. Кірбі, лікуй себе, лікуй Леонарда, щоб ми виходили повністю. Повним здоров'ям, ну не дуже повне, тому що Кірбі собі так і не зміг відновити. І прекрасно, він прокачує собі силу атаки, це його неправильне рішення. Ну що ж, можливо зараз нам вдасться, але просто якщо він зробить свою масову атаку, в нас немає чим навіть заблокувати масову атаку, ні в кого в нас не прокачана така атака, щоб блоканути йому масову атаку. І дуже небезпечний чувак. Ну що, Трак, яй, ну давай, давай. Покажи, що ти вмієш. На, Бакстер. Завдав удар. І б'є Леонардо. Леонардо вміє полікуватись, насправді. Леонардо вміє полікуватись. Нам не страшно. Ось так. Я лікуюсь. Пам. Так, далі. Кірбі. Ой. Ні. Це буде масово. І знову те саме, друзі. Ми вмираємо. Я так розумію, що п'ятим рівнем... Трага з восьмим рівнем ми пройти не можемо. Ну що ж, ми обов'язково повернемося до тебе, Трак, і зробимо це. І звісно ж, пройдемо першу главу на хард левелі. Ось такий початок, друзі, буває складно. Треба прокачуватися, треба відкривати нових персонажів. Мені сподобалось, принаймні було весело. Сподіваюсь, сподобалося вам. Не забувайте ставити свої черепашечі вподобайки відео. Якщо ви тут вперше, то звісно ж підпишіться. І також я нагадую вам, що потрібно постійно донатити на Збройні Сили України. А на сьогодні це все. З вами, як завжди, був Грінланд. Кавабанга, чуваки. Бувайте!